монтировку дуже загань. О. Уверх її піднімай. Як новий, так? Да? Так. Да. А куди ви мене? Ти туди йдеш, я сюди. А, ти тебе нагору можеш, нам вже ж на витоп надо. Та без разниці, нам вам не пусти. А, ти тут давай, я туди, так? Да? Да, да, ти туди йди. Опа, так. Ну, ні? Ну, все, в мене впевнилось. В мене впевнилось. Це буде. Значит, тебе надо знать, что делать, Стас. Я сейчас стою сюда, поднимаю выше. Да ничего она не даст, крыша вовну. Я выше поднимаю, а он тебя опускает. Понял? Подожди. Держи там, прокай. Понял, что это? Угу. Мне тут чуть-чуть там. Ну, держи. Не бросай. А. Вот он. Сейчас, я ж... О, молодец такий. Давай так стоїть. Голова стався. О. Так. От поки тут. От. Давай туди. Та от просто тут. Що ти його? Тільки не бросай. Так я буду бросати. А ти там, а я куди мені підтягнути? Сюди. Тягни туди. Куди? Ну сюди, на номер. Ні, так ти біж на донагу, щоб не набор. Давай я отак, так? На двері давай. Так, о. А, ти не проходила? Ні, а ну так, то. Є. Єсть. О. Стопе. Я держу, держу. Опускай. Опа, все. Все? Ну, давай, нос. Давай. Тихо, возьми. Аккуратненько, не кидай. Та вот же на пик, вот. Туда, туда тебе. А? О. Бросай. І давай уголком зразу, щоб спидувати. О, давай який уголок. На клетки. Держи. Так, і тут я тут перебазір. Оп, стопе. Єсть. Ох, це ти грамотно, положи на якийсь карапетик. Ну давай. Давай. Опускай кола. Опускай. Опускаю. Опа, єсть. Одна, ні. Так, виноси. А як тут, а тут прийде, це перевізай, так? Ну, якось посередині. І ти ж не можеш теж так само. Ні, нічого не зробиш. Уверх не вийде. Ні, ти в воді теж не знімеш. Ось, дивись, тут можна сам перепиляти. Ні. Я думаю, ось, знаєш, що зробити? Так, косинець цей випиляти. Ну, чи вирубать, да? Самі балки. Вирубать. Ну, як це випадає? Отак, от ось. Понятно. Тільки топором вирубаю. Ладно, давайте винесемо, а там будемо определятися. Опа! Акуратно. У нас виходить, всім здрасте. Значить, іде демонтаж перемичок. Розбираємо. Тут дві дуженько гниленькі такі, гниль одна. А ці дві такі більш-менш цілі. І також на кожній перемичці
кроме крайних, уголок 25, стенка 4 мм, да. Піде нам на клітки. Ну, варить клітки, рамки, ті ж самі двері, калітки. Пойде. А цей ми не знаємо, як витягнути. Він, виходить, тут застропілений. І ця сторона застропілена і прибита. Ну, типа прибита. Тут воно типа прибита, тому що вся криша просто стоїть кончиками, опирається носком среза стропили, тільки гострим оцим, і все. А ця ніде не лежала. Тут рядом ішов брус, і вона типа як прибита сюди, ну я вам скажу, гвозді ці нічого не держав. Це так, Фількіна грамота. Тобто сама криша, вона навіть можна підняти її. Вона піднімається, але падати не падає, тому що ашку держа перемички. Самі стропіла, ну такі, де 70, де 80 ширина, де 60 ширина бруса стропільної пари. Тобто так. Ну от я зараз сюди заліз, от то же саме, така ж сама пісня. Оці типа якби держали, щоб воно не роз'їжджалось, ну воно нічого тут не держало, і так везде. А этого маурвата тут не було, воно типа на цих брусях. Маурват тільки он там сантиметрів 60 в началі, і там сантиметрів 60 в началі, типа по правильній технології, і все. Да, так, що ми думаємо робити далі? Тут у нас получається от такий ряд кирпича білого, і на нього воно опирається. Да, стіни крепкі, все крепке. І так і є. Що ми будемо робити? Ми будемо набивати тут, ну, ці гвозді поубираємо, і будемо сюди набивати своєобразний такий стропільний якби башмак. А кирпич внутрі поводить? Внутрі? Ну, за чи? Отут? За. Проще набити, Санька, з двох сторон, хороший брус, і буде нормально. Ти що, поупиралась сюди на кирпич? Ну, так. Да. Мені кажеться, ну, в мене є 100 на 100 брус. 10 на 10. А можна його поставити? Ну, а можна просто прибити, отак випилять нормально широкий брус і забити сюди на всю висоту, і воно буде опиратися і не буде нікуди йти. А можна положити кирпич? Ну, це ми ще подумаємо, як проще. Так вони то хороші, крепкі, не де нічого. Ну, а цей, виходить, замкнутий у нас там. Зараз будемо щось з ним робити. І також Санька вже, поки я мотався по ділам з утра, у центр треба було то туди, то сюди. Там трошки йдуть переговори по зерновій групі, по покупці пшениці, тире і ячменя. Саня вже позабивав усі щелі, де у нас була штроба. І вже позамазував. Хороший раствор робив. 1,2,5. Це 500. Ну, хай воно там внизу буде кріпше. І почав забивати там, де свині повигризали вже в течені, ну, скільки там, 20 років тут сарай вже чи більше, не знаю, скільки. Він ще з тих времен. Ну, сарай кріпучий. Тобто забиває в стінах, де ями які. Ну і отак все виходить. От і виходить, зараз вже більш-менш видно буде потолок. Потолок у нас трьохгранна пірамідка. Треба випилювати нам шифер. Також ми зараз чекаємо доску. Шальовка повинна під'їхати. Цемент. І щебінь. Ну щебінь то зовсім друга історія. А нам сюди шальовку треба на короба зробити витяжку, і шальовку треба на обрешотку під потолок, під підшивку потолка. Вата у нас є. Ну отак буде потолок. Уже ось видно. Так само витяжка. Фронтон будемо утепляти сотим пінопластом. Він є в наличі. І той фронтон з сотим пінопластом. То чердак в той сарай. Спочатку був той сарай,
а потім пристраювався цей сарай. Бо, ну, пристраювався так, я вам скажу, що крепкий дуже, да, стіни кріпучі, що ми видовбали з трибуну більше, ніж на пів стіни, і не де хоч би яка трещинка, хоч би що. Тобто дуже крепкий, представте, сама криша опирається на крайні кирпичі, паяк, і воно хоч би що, на стіни нагрузка йде. Ми то ще укріпимо, виходить. І ті перемички ще додамо по одній, і також ж поукріпляємо тут, а ось, як Саня каже, сюди кирпич чи брус, ну, а я кажу, ножку проще поставив, прибив отсюда, можна навіть по дві ножки, отсюда стоя так ножка, і оттуда стоя ножка, і просто проще, мені кажеться, і вона таке більш надіжні. Ну, а там вже определимося, що у нас буде. Також по брусу. Два бруска згнивших повністю. А два, ось, це вже я повню дід держав, тесть держав свиней там внутрі, це я вже йому ремонтував, набивав оцей брус, у нього згнила одна балка. І ось дивіться, скільки угалка метрів погонних. Тобто багатенько виходить. 4,4, 8 і 8, 16, 17, 19, 22. Та метрів до 30 угалка виходить, 25-го 4 мм товщина металу. Ну, ці два куди ще приспособимо, які більш-менш не гнилі, а два гнилих. А, три більш-менш, тут тільки кусок гнилий оцей. Той, що понад стінкою, там теж нормальний. Саня вже вириває. Ти уголки, да, Саня? Да. Давай уголок одіруємо, просто перепиляємо його і все. Край, от там можемо, щоб він же ж не гнилий, сухий, хороший, правильно? Давай, щоб його не портить, не по центру, а крайок. От пиляємо і все. Да, от кусочок. Ножовку, да? Чи бензопилою? Бензопилою. Ну, бензопила чи це, та хоча в нас там ушатаний цеп. У нас ножовка просто після газоблока вона. Ну так, да, не пиля. Постертує зуб'я. Ну так. Да. Так, ну а так по самим щелевим полам все нормально, там мастіка ми заглядували. Підсохло. Також спрашивала, а як же ви будете качати навоз голуби сизі? Об'ясняємо. Дивіться, тут із усіх пліт одна пліта просто лежить. Ось оця. Вона нікуди не входить, ніде нічого. Ось її край. Оцієї пліти ось край. Її свободно піднімайте, качайте, робіть ревізію, що хочете робіть. Ось, пожалуйста. Ось оця пліта, вона піднімається. Я просто зараз не хочу підривати її. Піднімається і все, і ви свободно викачуєте, згортаєте. Там можна такі длинні, типу як тяпки поробити. Згорнув сюди в приямок і викачуєш, розмішав з водою, там, к примеру. Ну, то вже таке. Тобто викачати тут буде як. Також я спрашивав, внутрі перегородки будуть? Ні, не будуть, буде тільки, виходить, а тут де вход, такий коридорчик. Метр на метр коридор буде. От, отак, метр, ну, метр і ширина метр, на ширину двері. Щоб я зайшов в той коридорчик і висипав корма в одну сторону, в другу, ну там, де будуть кормушки, і все. І також, якщо в мене будуть два різні виводки, щоб не бились чи що, щоб привикли до друг друга по запаху, буде ставитися така, типу, як перегородка, ну вона буде сйомна. Тобто, треба, я поставив, розділив, якщо різна категорія, там, по місяцям у них. Одним, допустимо, 3 місяці, другим місяць, або там півтора, тобто поставив перегородку, прикрутив, вони там, потім освоїлись, убрав перегородку, тобто так, або там одну партію вирізав на м'ясо, другу партію крутив перегородку, вона бігає. Ну, тобто, думаємо, от так. Які ще питання ви задавали? А, вонь. Буде йти запах, буде дуже воняти. Ні, з щелевих полов особо не воняє, якщо додати щось жирне. А у мене корм питательний, є
соєва макуха, обична сімечка макуха, то є жири в кормі є. Також пшениця, ну, зернова вся група, жири є, вони будуть плавати поверху. Також можна додати отработку, мені кажуть, що отработку додавай, вона зверху робиться плівою і нема ніякого запаху. А як викачуєш, як все мішаєш, то типу, запах є. Ну, думаю, так. Ну, воно ж покаже, я вам все буду показувати. Як будемо, коли запустимо, напишемо на стінки, запустили там 20 штук, написали. Потім, коли перша викачка, які вони будуть, наскільки хватило місяців, це все ми будемо контролювати. Я одне знаю, що в мене яма 12 кубов, і то, що наскільки їй хватить 12 кубової ями, ми теж узнаємо. Ну, а тут ми вирішили зняти самі уголки, тому що легше буде його виталкувати сюди. А, теж, бач, підгнивши, я думав, він цілий. Ну, міста такого. Ну, так. Ось, диви. Угу. Ну, витяжок не було, вся проблема в цьому. Нема витяжки, все, конденсат. Як граблі, так? Да? Для соломи. Годі познімаємо, повитягуємо. Так, голок завітрий, хороший. Так, хороший. Так це ж метал не такий, як зараз оцей. Ну, що, згнила за 3 місяці. Це тебе бачу, да. Ну не підніметься, як ми хотіли, отак уверх. І... Ну, вверх я підняв. А ну, якщо ти піднімеш, тут здвинеться. Я можу подвинути чуть-чуть. Ну, незначительно. Да, зараз зірвати гвозді там. Убрати два гвозді і відбити уголок, чи що, так? Да? Не зламається, чесно. Угу.